Кібератака на податкову систему Росії. В Головному управлінні розвідки України повідомили деталі успішної спецоперації. Нашим воєнним розвідникам вдалося проникнути в один із центральних серверів Федеральної податкової служби, а далі у понад 2300 регіональних серверів по всій федерації і на території тимчасово окупованого Криму. У всі сервери запустили шкідливе програмне забезпечення, а ще атакували велику російську IT-компанію. В результаті знищені файли, які роками забезпечували функціонування податкової системи РФ, уся база даних та її резервні копії, зв'язок між центральним офісом та філіями паралізований. Відновити роботу податкової росіяни безуспішно намагаються вже четвертий день поспіль.